Сьогодні мені подарували квіти. Не на день народження, а без будь-якої вагомої причини. Вчора ми вперше посварились. І він сказав мені багато жорстоких слів і поранив мої почуття. Я знаю, що він не хотів і не мав на увазі те, що сказав, тому що сьогодні він подарував мені квіти. Сьогодні мені подарували квіти. Не на річницю весілля, а без будь-якої видимої причини. Учора він накинувся на мене і почав душити. Це було як у жахливому сні. Я не могла в це повірити, але я знаю, що він не хотів, тому що сьогодні він подарував мені квіти. Сьогодні мені подарували квіти. Не на міжнародний жіночий день, а без будь-якої видимої причини. Учора він знову мене побив. Якщо я піду від нього, що мені тоді робити? Як мені подбати про дітей? Де мені взяти гроші? Я боюсь його, і мені страшно піти. Але я знаю, що він не хотів, тому що сьогодні він подарував мені квіти. Сьогодні мені подарували квіти. У цей урочистий день моїх похоронів. Минулої ночі він усе-таки вбив мене. Якби у мене тільки вистачило сили волі піти від нього раніше, мені б не подарували сьогодні квіти.